Черкасах відбувся благодійний захід «Волонтер – це я». Його відвідувачі мали змогу познайомитися із представниками волонтерського руху, який став надійним тилом для наших захисників. Принагідно презентували арт-об'єкт, присвячений кожному українцю, який простягнув руку допомоги у складні часи. Чимало жителів міста прийшли познайомитись із благодійниками. Волонтерський рух став потужнішим із початку повномасштабного вторгнення. Хтось став допомагати у складі благодійних фондів, хтось самостійно. Наші збройні сили віддають останнє, щоб захистити мирне небо над Україною. І я прийшов заради того, щоб допомогти волонтерам і наблизити нас до перемоги. Особисто волонтерів не знаю. Скажу, що коли є збори, допомагаю, донатю. Вже живемо тут більше року. Дуже подобається місто, дуже гарні люди, дуже багато хто допомагає. Хочеться сказати кожному волонтеру велике-велике дякую, низький-низький уклін за все, що вони роблять, тому що це дуже важка і титанічна праця. Підприємці, посадовці, пересічні громадяни створили за рік війни різні організації. В одних збирали кошти на техніку екіпірування, в інших плели маскувальні сітки та покращували побут військових із ВПО. Об'єднувалися фахівці однієї справи, як, наприклад, стоматологи. У нас багато стоматологів Черкащини, ми взаємодіємо, допомагаємо нашим бійцям на передовій. Спочатку ми почали збирати, так як ми медики, аптечки на передову, потім подальше почали запити на автомобілі. У нас за плечима стоїть 84-те наше авто, яке в найближчим часом поїде на Донецький напрямок. Бо якщо всі будуть сидіти і чекати, доки сусід зробить, то може прийти замість сусіда в хату хтось інший, а нам не хочеться. У Червоній Слободі жінки плетуть маскувальні сітки. За трохи більше року створили понад 500 таких. Це саме днем створення нашої Кікімо, як ми себе назвали. Ми вважаємо 5 травня 2022 року, тому що саме в цей день ми почали плести першу свою кікімору, бо поступили запити з фронту, і хлопцям потрібні були кікімори. Не вміючи, не знаючи, шукаючи якусь інформацію в інтернеті, в інших волонтерів, ми почали плести ці маскувальні костюми. Тримаючи оборону, не пасуть задніх у волонтерстві і наші захисники з Добробатів. Пан Віталій – військовий волонтер. Із побратимами побував у гарячих точках, закрив не один запит. Допомогу волонтерів він вважає однією з найвагоміших рушійних сил для здобуття перемоги. Наше ТРТРО, до них те саме їздимо. Зараз усе опять заказ на медицину, будемо все попередувати. Ми на тому місці не буде, хлопці все самі поїдуть на Дмитрівку, на Чумацький шлях, потім опять же і на Ліман, куди будемо збільше їхати. До кінця місяця заплановано ще 2-3 поїздки, не знаю, чи вспіє. На захід завітали відомі українці. Михайло Жонін – актор театру, кіно й дубляжу. Волонтерить сам і закликає до цього кожного, адже війна триває. Ми з задоволенням зірвалися та й приїхали. І познайомитися, тому що робимо одну справу, яка найважливіша після вояків, я так думаю. Чим більше людей підключиться до цього руху, до волонтерства, тим скоріше ми отримуємо перемогу. Тому допомагайте нашим хлопцям і волонтерам, ніколи не пізно стати. Слава Україні! Організували волонтерський з'їзд очільниця благодійного фонду «Хрещатик Сіті» Інна Бандура та голова громадської організації «Січ» Ілля Ястреб. На знак пошани кожному волонтеру презентували арт-об'єкт. Взагалі міжнародний символ волонтерства – це рука допомоги і серце. Тобто рука робить за покликом серця. І ми поєднали ці два компоненти, а в основі лежить вся наша Україна. Там є карта, мапа України, мапа виконана з нержавіючої сталі. Тобто кожен підходить, бачить своє відображення. Там навіть одноіменна надпис «Волонтер – це я». Гарний меседж є – добро може творити кожен. Наприкінці заходу представники понад 40 благодійних організацій підписали меморандум про співпрацю. Це ми будемо налагоджувати комунікацію між громадськими організаціями. Наприклад, якесь сталося лихо, щоб ми все скупчено робили разом і ціленаправлено для перемоги. Таким чином утворять раду волонтерів, функціонуванню якої сприятимуть представники влади. Українці здивували всіх, особливо єдністю у реалізації інтересів і захисту інтересів громад саме під час війни і зараз, після повномасштабного вторгнення. Для того, щоб координувати, по-перше, по-друге, шукати підтримку, ділитися обміном один з одним. Крім того, планується, що цей меморандум буде укладений також з представниками виконавчої і законодавчої влади області. Йдеться про сприяння роботі волонтера. Це і для
для внутрішньо переміщених осіб допомога і для, звісно, наших захисників. Черкаси з перших днів повномасштабного вторгнення об'єднало дуже багато людей під своїм таким великим черкаським крилом. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.